Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. На календарі субота, 20 жовтня. Підбиваємо інформаційні підсумки сьогоднішнього дня. Мене звуть Яна Шершун. Нині у випуску. Ремонт водопроводу. Мікрорайон міста без води. Споруда з минулого. Школа в історичній будівлі. Актуальні питання нейроонкології. Конференція медиків. Нова прописка Карпати. Чим вабить наш край? Допомогти нужденним. Мистецтво з благодійною метою. Міст студентство. Кастинг триває. Минулої доби, 19 жовтня, російські окупаційні війська продовжували обстрілювати позиції ЗСУ, внаслідок чого був поранений один український захисник. Водночас бійцям об'єднаних сил вдалося знищити 4 проросійських бойовиків. Про це йдеться у зведенні прес-центру операції об'єднаних сил у Фейсбук. У штабі відзначили, що загалом ситуація на Донбасі залишалася контрольованою об'єднаними силами. Окупанти 16 разів обстріляли позиції українських військових, тричі застосовуючи озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Також проросійські бойовики продовжують використовувати гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Від початку доби 20 жовтня російські окупаційні війська вогневої активності не проявляли. Уряд оголосив про подорожчання газу з 1 листопада. Так, в Україні ціни для населення зростуть на 23,5%. Тепер українці платитимуть 8550 гривень за 1000 кубометрів. Вартість газу в Україні повинна була зрости ще навесні, проте згодом уряд продовжив спецзобов'язання до кінця травня, а ще пізніше – до кінця липня, серпня, вересня та жовтня. Однак подорожчання газу для потреб населення в уряді назвали неминучим. У Кабміні кажуть, що підвищення ціни газу – ключова вимога Міжнародного валютного фонду. Не виконати її означає не отримати міжнародну фінансову допомогу, але навіть якщо відмовитись від грошей МВФ, це все одно не збереже українців від подорожчання газу. В результаті непростих переговорів з Міжнародним валютним фондом нам вдалося досягти компромісу. Хоча ціни для промисловості на газ вищі від нинішніх цін для споживачів майже на 60%. І ми погодили компромісне рішення – підвищення ціни з 1 листопада на 23,5%. В результаті переговорів ми також домовились про нову програму, яка буде діяти в 2019 році і забезпечить нам підтримку в період особливо пікових навантажень по сплаті державних боргів. Зараз ці переговори на фінальній стадії. І наше сьогоднішнє рішення є критичною передумовою успішного завершення цих переговорів. Декілька днів поспіль багатоповерховий сектор на вулиці Молодіжній жив без води. Нагадаємо, що тут замінювали старі труби, яким понад 40 років. На станції третього підйому, яка забезпечує водою весь мікрорайон Пентагон, встановлювали нові насоси німецького виробництва, які працюватимуть в автоматичному режимі. Чи відновили в мікрорайоні водопостачання, знають мої колеги. Люди, які на кілька діб залишились без водопостачання, скаржаться, їх навіть не попереджали. Оголошення про відключення водопостачання з'явилось в день самого зникнення води, вже після того, як подачу води припинили. Води нет со вторника. Очень удивляет отношение водоканала к своим потребителям, потому что поднимать тарифы они согласны сразу же. А вот предупредить – нет. Это должно было написать объявление, предупреждаться не в интернете. Не у каждого есть доступ в интернете. У меня маленький ребенок, и я сейчас запыханная, бегаю, ношу воду, пока он спит в кроватке. Это нормальное отношение? Тим не менше, зі слів жителів району, на місці був підвіз питьевої води, за якою тим не менше були чималі черги. Так є, то життя. Не може бути, щоб все вічно і було, а що спортиться. От у нас є подача води, є післянасосної зворотка води, тобто вона подається на часть будівель району Пентагон. Як такових питань немає, крім застарілої солдепі, яку тяжко демонтувати в залежності від наших теперішніх конструкцій пластикових. На даний момент у нас є готовність відсотків на 70, тобто є варіант, що навіть сьогодні при всіх хороших обставинах ми подамо воду на першу половину. В кращому випадку друга половина буде готова або завтра, крайній випадок – на післязавтра на ранок. У п'ятницю у пообіді водопостачання відновили. Тепер жителям цього мікрорайону Мукачева обіцяють цілодобове водопостачання. Чи справдяться надії мешканців багатоповерхівок, стане зрозуміло вже за кілька днів.
Із 22 жовтня в Ужгороді офіційно розпочнеться опалювальний сезон. Відповідне розпорядження підписав виконуючий обов'язки Ужгородського міського голови, заступник міського голови Ігор Фартушок. Керівникам закладів освіти, культури та інших бюджетних установ міста рекомендовано здійснювати подачу тепла за умови зниження температурного режиму нижче нормативного. Кабмін змінив умови надання житлових субсидій. З 1 жовтня 2018 року при розрахунку житлової субсидії не враховуються до сукупного доходу сплачені аліменти та спеціальна бюджетна дотація за вирощування молодняка великої рогатої худоби, яка в рік складає до 2,5 тисяч гривень за голову. Субсидію на загальних умовах можуть отримати ті громадяни, в яких є заборгованість зі сплати єдиного соціального внеску з вини роботодавця. Право на допомогу від уряду мають ті родини, опалювальна, а не загальна площа житла яких не перевищує 120 квадратних метрів для квартири та 200 квадратних метрів для індивідуального будинку. Розмір своєї субсидії можна дізнатися онлайн на сайті, який ви бачите на екрані. Прокуратура зареєструвала кримінальне провадження щодо прийнятого міською радою рішення про демонтаж комунального майна Ужгородської міської друкарні. Провадження зареєстроване 12 жовтня 2018 року за зверненням однієї з громадських організацій. Так, візуальний огляд приміщень, які згідно з прийнятого на сесії міськради рішення підлягають демонтажу, не свідчить про їхню аварійність, а їхня нормальна експлуатація можлива за умов здійснення певних ремонтних робіт, вартість яких значно менша за проведення демонтажу. Крім того, рішення про демонтаж спричинить прямі збитки територіальній громаді міста Ужгорода у розмірі майже 8,5 мільйонів гривень. Хід досудового розслідування кримінального провадження перебуває на контролі Ужгородської місцевої прокуратури. Споруда з минулого. В Тячівському селі Мала Уголька збереглася унікальна будівля. Мова йде про мисливський будиночок австрійського графа Гірша, який ще в позаминулому столітті сюди приїжджав на полювання. Зараз в цій будівлі розташована школа. Про історичну споруду – наш наступний матеріал. Зараз в цій будівлі гризуть граніт науки місцеві школярі. Приміщення хоч і невеликі, але комфортні та затишні. Та більше 100 років тому тут була зовсім не школа, а мисливський будиночок австрійського графа Гірша. Колись він завітав у ці краї і, оглянувши місцину, вирішив тут збудувати невеличку садибу для себе та своєї родини. Це було якби мисливське угіддя. Воно було побудовано при Австро-Угорській імперії. Володів ним і австрійський граф. Сюди на полювання приїжджали граф і його родина. Графа називали володарем місцевих лісів. Він дбайливо охороняв природні багатства. Біля садиби слуги вели домашнє господарство. Тут конюшні були, якісь були надвірні споруди сільськогосподарського призначення, будівлі. Ну, тут було хазяйство в цілому. Тут десь поряд недалеко був водяний млин. Зараз його нема, тільки залишилося місцина там, де той млин був. Досі живі й нащадки графа, які час від часу сюди навідуються. Десь 2 роки назад приїжджали його правнучка сюди приїжджала подивитися, вони проживають в Києві. Та з приходом радянської влади тут все змінилось. Граф був змушений покинути ці місця. Про збереження історичної споруди у ті часи навіть і мова не йшла. У 39-му році з приходом радянської влади, то він звідси виїхав, виїхала його сім'я, так що були там їх утиски і так далі. Наприкінці 19 століття будинок став навчальним закладом. Потребує реставрації однозначно, тому що здання будова унікальна. Були унікальні лепки, були сходи унікальні, поручні, все. Ну, це ще за часів Радянського Союзу, то було все знищено. За останні кілька років все ж певні роботи тут провели, аби дітям було комфортніше. Помінялася покрівля, вікна, ну, що можна, з боку держави допомагають, звичайно. Звичайно, що хочеться чогось більшого. Останні роки, кажу, зробилося багато, що можна, ну, але, звичайно, знаходимося в такому місці, що нас відвідують і швейцарці, і, ну, і французи, і дехто приїжджає. Ну, звичайно, наукові співробітники, оскільки це є державна, як був в Карпатському державному заповіднику. Зараз тут навчаються понад 80 школярів. Хоч в селі є ще кілька шкіл, однак цю найдавнішу вважають і найбільш затишною.
Учням подобається того, що далеко від села, це що тут спокійніше, їм немає транспорту, чисте повітря. Зараз в селі шукають можливість віднайти кошти на реставрацію цієї споруди. Планують брати участь в різноманітних європейських проєктах, аби за грантові кошти відновити будівлю – частинку історії цих країв. Закарпатські правоохоронці зустрілися з представниками релігійних конфесій для того, аби мінімізувати і взагалі уникнути чварів та скандалів на релігійному ґрунті. За інформацією організаторів зустрічі, головна мета наради – налагодження взаємодії для забезпечення порядку та безпеки громадян. Ну і, звісно, недопущення будь-яких конфліктів чи порушення прав і свобод краян через приналежність до тієї чи іншої конфесії. На Закарпатті вперше проходить міжнародна науково-практична конференція, на якій розглядають актуальні питання нейроонкології. Радіологи, рентгенологи, нейрохірурги та невропатологи з України, Угорщини, Словаччини і Білорусі зібралися, щоб обговорити сучасні можливості магнітно-резонансної томографії, зокрема в діагностиці онкологічних захворювань головного та спинного мозку дітей та дорослих. Актуальні питання нейроонкології – саме таку назву має міжнародна науково-практична конференція, що проходить цими днями в Ужгороді. Радіологи, рентгенологи, нейрохірурги та невропатологи з України, Угорщини, Словаччини і Білорусі зібралися, щоб обговорити сучасні можливості магнітно-резонансної томографії, зокрема в діагностиці онкологічних захворювань головного та спинного мозку дітей та дорослих. Конференція, яку проводить медичний центр «Діамет» з нашими колегами Словаччини, Угорщини, Білорусі. І ця конференція, вона є науково-практичною, яка направлена на вивчення аспектів діагностики лікування нейроонкології. Але дуже важливо, що ці проблеми будуть вирішуватися як у дорослих, так будуть вирішуватися в дитячому віці. Сьогодні доповіді, сьогодні-завтра біля 22 доповіді, які будуть присвячені актуальним питанням як діагностики, так і лікування нейроонкологічних захворювань. Окремо йдеться про сучасні методики лікування онкопатологій. Фахівці-медики та науковці ділитимуться своїм досвідом та вивчатимуть напрацювання колег у діагностиці та лікуванні пацієнтів з пухлинами нервової системи. У нас зараз є сучасні методи діагностики, крім рентгенології звичайної, це мультиспіральна комп'ютерна томографія, магнітно-резонансна томографія. І ми хочемо разом з лікарями інших фахів, в тому числі нейрохірургами, обговорити це питання, щоб ми розуміли краще один одного, що хірургам цікаво знати від нас і що ми можемо надати хірургам яку допомогу. Юрій Чомоляк, лікар-нейрохірург, розповів про інновації в мультимодальному підході до лікування. Це той формат, який зараз домінує у світі та визнаний найбільш ефективним в лікуванні. Ця конференція присвячена нейроонкології. Це напрямок, який останнім часом є актуальним в медичному середовищі. І останні тенденції сконцентровуються на тому, що ми повинні застосовувати мультимодальний підхід або мультидисциплінарний підхід до лікування. Що це означає? Це означає, що в лікувальному процесі повинні приймати участь одночасно різні фахівці. Це лікар-радіолог, це лікар-онколог, це лікар-нейрохірург і лікар-патоморфолог. Бажано залучати до цього процесу також і лікаря-нейропсихолога. Інколи треба залучати ще суміжних спеціалістів, але от як мінімум ті, про які я сказав. Рання діагностика – це успіх лікування, вважають медики. Тож саме про її нові методи і говорять найближчі два дні учасники конференції. Сьогоднішня конференція покликана насамперед, щоб ще раз поговорити про нові методики діагностики, особливо ранньої діагностики даного захворювання. А рання діагностика – це і успіх лікування. А також, звичайно, поділитися результатами лікування. Конференція такого формату та масштабу на Закарпатті проводиться вперше. Тема конференції дуже-дуже серйозна. Я вже сказав, що тут зібрались люди з цілої України, і Словаччини, і Венгрії, і Білорусі, які просто… Ну, це те ж саме високий пілотаж в медицині. В рамках конференції передбачено низку круглих столів та панельних дискусій, які в свою чергу покликані об'єднати зусилля для досягнення успіхів в області нейроонкології.
На Закарпатті з приходом осені місцеві жителі обов'язково спалюють листя та іншу суху рослинність. Небезпечна традиція, яка вбиває наші легені, нерідко стає причиною займань будинків і приводить до летальних наслідків, настільки вкорінилася у свідомості краян, що ні розумні аргументи, ні штрафи не допомагають. А між іншим, за порушення доводиться платити від 380 до 1700 гривень. Відповідаючи на питання, а що ж треба робити з опалим та зібраним листям, можна сказати, що найбільш дружнім у відношенні до довкілля є компостування. А законодавством передбачена можливість укладання договорів зі спеціалізованими організаціями на його вивезення. Цими днями під головуванням заступника прокурора області Олександра Василенка відбулася спільна нарада керівників правоохоронних органів Закарпаття за участі запрошених представників органів державного контролю, на якій обговорено стан протидії нелегальній діяльності автозаправних станцій та автогазозаправних пунктів у краї. Прокуратура повідомляє, що на Закарпатті частка тіньового ринку пального становить від 20 до 50%. На незаконно діючих станціях реалізовується пальне сумнівної якості – без застосування реєстраторів розрахункових операцій, діяльність здійснюється без оформлення із працівниками трудових відносин та з іншими численними порушеннями законодавства. Крім того, функціонування нелегальних автозаправних станцій і автогазозаправних пунктів призводить до забруднення земель, атмосферного повітря, створює значні загрози життю і здоров'ю громадян, наголосив Олександр Василенко. Водночас належних заходів щодо припинення цього тіньового бізнесу, а також виявлення корупційних проявів причетних посадових осіб органів державної влади та управління місцевого самоврядування правоохоронними органами не вжито. В ході зустрічі присутні визначились із створенням міжвідомчої робочої групи з питань протидії нелегальній діяльності автозаправних станцій та автогазозаправних пунктів та визначили ряд інших спільних заходів, спрямованих на протидію цьому явищу. У Мінінфраструктури планують до кінця року ввести електронну реєстрацію і звірку з митницею кількості виданих дозволів на здійснення автомобільних перевезень. Про це заявив міністр інфраструктури Володимир Омелян. У зв'язку з тим, що у нас кожного року зростає товарообіг із країнами Європейського Союзу, відповідно зростає і частка автомобільних перевезень, кожного року ми проводимо переговори з нашими колегами з Польщі, Угорщини, Румунії, Словаччини та інших держав. За останні два роки ми змогли суттєво наростити квоту для українських автомобільних перевізників, але безумовно її не вистачає, сказав Омелян. Також міністр наголосив, що минулого тижня було завершено переговори з польською стороною щодо видачі додаткових дозволів на цей рік для українських автоперевізників. Зустріти переселенців з інших регіонів України в закарпатських населених пунктах можна дедалі частіше. Одні вирішують оселитись у містах, а інших ваблять гори. Хтось розпочинає свою справу, а хтось лише замислюється над тим, чим тут можна займатися. За що полюбили Закарпаття приїжджі? Дивіться далі. На Міжгірщину пан Ігор приїхав з Криму 3 місяці тому. Зараз облаштовує свою оселю та утепляє свій новий будинок. Чим буде займатись, поки не знає, однак переконаний, якщо місце подобається, то й справа для душі знайдеться. Ну, не знаю, що побачимо. Гори, свіжий воздух, тишина, люди хороші. А от пан Євген у Пилипці досить давно. Коли сюди приїхав на відпочинок, а згодом вирішив і зостатись тут жити та розвивати свій бізнес. Зараз у чоловіка свій готель, ресторан та чани. Я приїхав з Хмельниччини. 7 років. Приїжджав, відпочивав, сподобалось і розбудувався тут. Кількість тих, хто вирішує облаштуватись в цьому гірському селі назавжди, щороку збільшується. Та спершу сюди усі їдуть як туристи. Пані Ганна, місцева жителька, розповідає, з того часу, як займається зеленим туризмом, відпочивальники приїжджали майже з кожного регіону України. Києва, Зволинський, Львівська область, Тернопільська, Ровно, Харків. Люди приїжджають із різних країв. Сюди їдуть ті, хто не любить метушню великих міст та хоче побути наодинці з природою. Поки вони лише туристи, та цілком можливо, колись вони стануть місцевими жителями. В Закарпатському музеї народної архітектури та побуту розгорнули виставку-продаж, аби допомогти отримати кошти на будівництво реабілітаційного центру для осіб з інвалідністю. Близько 40 художників подарували свої картини заради благодійної мети. Більше знають мої колеги. Мені сподобалась картина заслуженого художника України Тараса Усика, якраз познайомився з художником. Ну, мені прекрасна робота, цікава. Ще не знаю, скільки вона коштує, зараз, може, не по кишені буде, але думаю, що домовимося.
Ігор Фартушок тримає в руках картину із зображенням Ужгородського собору. Каже, надумав придбати. Тішить чоловіка не тільки краса роботи, а й широкий вибір картин. Адже чимало художників відгукнулося, аби взяти участь у благодійній виставці продажу картин. По-перше, блага ціль, ми допоможемо людям з інвалідністю, якщо роботи будуть придбані. А по-друге, і самому художнику буде цікаво поучаствувати в такій акції. Це дуже прекрасно, коли мистецтво може показувати такий рівень, що воно може йти на підтримку якоїсь благодійності. Близько 40 художників віддали свої картини на продаж, аби допомогти людям з обмеженими фізичними можливостями врешті добудувати реабілітаційний центр в Ужгороді. Роботи на різний смак, як молодих, так і відомих митців краю. Мені дуже би хотілося, щоб ця акція відбулася позитивно, тобто, щоб прийшли люди, які цікавляться мистецтвом, і тим же самим помогли і художникам, і помогли людям, які мають проблеми з опорно-рухальним апаратом. Тому хочеться вірити в те, що це відбудеться. Придбати на виставці можна роботи художників вартістю від 1000 до 5000 гривень. Виставка триватиме ще тиждень, а допомогти збудувати центр та придбати для себе картину може кожен, охочий в Ужгороді, в музеї архітектури та побуту. Я надіюся, що громади Закарпатської області, щоб купили ці картини. Я дуже надіюся, що цей потенційний центр сам буде красивий в Закарпатській області і в усій Україні. Найвродливіші хустські студентки взяли участь у кастингу, аби випробувати свої сили на вже традиційному конкурсі «Міс студентство». У відбірковому турі налічувалося понад 30 красунь, з яких тільки половина потрапить на сам конкурс, що відбудеться менш як за місяць. У Хусті стартувала так звана битва тамтешніх закладів вищої освіти, адже їх найкрасивіші представниці вже випробували сили в кастингу, чим наблизились до титулу «Міс студентство 2018». Старалася відокремлитися від інших. Тут всі дуже гарні, у кожного своя родзинка. Вільний час від навчання допомагаю своїй сестрі-ветеринару у ветеринарній клініці. Це також додатковий досвід для мене. Дуже полюбляю тварин і це дуже цікаве заняття. А в майбутньому я хочу бути косметологом-ін'єкціоністом. Для мене це не новинка, тому що я вже багато де участвувала. Рекламувала випускні плаття, рекламувала дизайнерські сукні від Вікторії Німець. Була в журналі «Статус» на тему «Краса по-закарпатськи». Багато чого відвідувала, тому все для мене є страхом. Тобто займаюся латиноамериканськими танцями, ходжу на всякі виступи, тому все для мене є страхом. Я дуже це люблю. Навчаюся на першому курсі на фармацію, хочу в майбутньому здобути вищу освіту стоматолога. Спеціальним гостем заходу і безпосередньо головою журі стала титулована красуня та колишня українська модель Наталія Ворона. У нас дуже красиві дівчата, і це вже такий визнаний світовий факт. Тому, знаєте, це, в принципі, не важливо, або це в Хусті проводився кастинг, або це було в Мукачеві, в Ужгороді. Всюди на Закарпатті є дуже гарні, красиві дівчата. І нам є ким пишатися. Дуже є приємним те, що всі заклади нашого міста Хуста відгукнулися на наше величезне прохання, щоб прийти на кастинг. Я дуже дякую всім і директорам, і ректорам. Це жіночий конкурс. Я дуже радий за всіх дівчат, які, напевно, пройдуть, тому що вони по-своєму є красиві, нема в нас негарних дівчат. Є поганий смак у чоловіків, я би так сказав. Сам фінал пройде 19 ноября. У нас буде закрите мероприятие, будуть пригласительні, але також всі желаючі, які захочуть прийняти участь і подивитися наш фінал, у нас будуть предоставлені білети, і білети вже можна буде преждевременно купити. Також радую, що к даному мероприятию у нас зібралось хороше кількість наших партнерів. У відбірковому турі взяли участь більше 30 вродливих розумниць, з яких тільки половина потрапить на сам конкурс краси. Маю надію, що я пройду цей кастинг, бажаю вам удачі іншим дівчатам. Хотіла б себе спробувати в новій, так сказати, сфері. У мене ж такого ніколи не було. Так, любиться. Хочу щось нове для себе відкрити і спробувати себе в модельній сфері, щось таке. Хоч майбутні конкурсантки дещо хвилювалися, але на всі питання членів журі відповідали, не гаючи часу. Таким чином знайомство відбулося. Після цього дівчат фотографували, що теж є обов'язковою мовою конкурсу краси та елегантності. Для мене це така, знаєте, дуже знакова поїздка, тому що
Я би дуже хотіла передати свій досвід дійсно дівчатам, які цього заслуговують. Тут не можу я сказати, що всі дівчата мають бути зросту 1,70 м, 1,80 м. Тут і краса, і інтелект, і спроможність вийти з будь-якої ситуації. То, що є в нас у житті, так? Когда девушка подходила к микрофону, там уже было ясно. Вот, вот она действительно та девчонка вот с харизмой. В ней были и внешние данные, и как она разговаривала, как она себя преподносила. Поэтому наши мнения жюри совпали, и у нас уже есть плюс-минус количество человек, которые примут участие. Остаточні імена члени журі не оголосили. Відомо, що в конкурсі «Мій студентство» візьмуть участь 15 обраних учасниць. Уночі проти 21 жовтня жителі Землі, зокрема й українці, спостерігатимуть за дивовижним явищем – метеорним потоком Оріоніда, який якраз цієї пори досягне свого піку. Як кажуть науковці, осінній метеорний потік вважається швидким і яскравим, хоча і не найінтенсивнішим. Фахівці рекомендують насолоджуватися зорепадом за містом далеко від міських вогнів, де Оріоніди можна побачити неозброєним оком. Якщо ж ви хочете побачити найбільш яскраві метеори, дивитися потрібно не на сам радіант, а трохи у бік від цієї точки. Найкраще видно зірки буде вже під сам ранок. До слова, астрологи попереджають, що у період зорепаду люди можуть відчувати емоційну напругу і так рекомендують стримувати свої негативні емоції. Це всі новини на сьогодні, а вже завтра у підсумковому випуску «За тиждень 7 днів» ви дізнаєтесь про таке. Видобуток газу на Закарпатті. За і проти та реальні перспективи. З 11 до 21 мільйона. Вартість дороги до Сільверленду та інші шляхи міста. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Я ж з вами прощаюся. Гарних вихідних. На все добре.